Париж – найромантичніше місто на планеті, яке обожнюють закохані. Зазвичай грудень у місті кохання минає в очікуванні новорічних свят та чудес. Цьогоріч чудо до парижан завітало у вигляді плюшевих ведмедиків, які заполонили один із кварталів столиці. Ведмедики сиділи за столиками кафе, у припаркованих авто та виглядали з вікон будинків. Вони заполонили все. Виявилося, що їх придбав за свої гроші власник книжкової крамниці Філіп. І зробив він це виключно за покликом серця, просто для того, щоб люди більше усміхалися. Бути чарівником просто –